Привіт, всіх вітаю у мене на каналі 14 квітня і це мій корисний сніданок. Сьогодні неділя, так що багато часу не витрачаємо на приготування. Але ж готуємо корисно, так? І я вжила пів склянки ось такої рідини, дуже корисної. Ви ж пам'ятаєте? А ні, не пам'ятаєте, бо мали перегляди в мене. Ну, це тимчасово, так? Скоро буде багато переглядів, то будуть всі знати. А поки скажу, це дуже корисно для судин, для нервової системи. Тут я заварювала кріп, насіння, коріння валер'яни і додавала мед. Супер! Хто ще таке не вживав? Потрібно вживати, так. Особливо у кого голова часто болить. Так. Пів склянки випила. І потім почала готувати, і це буквально 20 хвилин. Відварила ось, що вчора готувала, так? Спаржеве квасоля. Відварила парій. Парій, це я не знаю, його можна відварювати, але ж я так зробила. І відварила ось такі стручки. Так, це, мабуть, зелені стручки бобових, а мабуть, якось вони називаються по-іншому. Мені пригостили. Я знаю, що дуже корисно, але ж вперше буду вживати. Так що я подрібнила і відварила. І для кольору ще додам вчорашньої капусточки. Вчора готувала таку. Так, дуже сподобалось. Сіль. Я трошки солила. Ну, ще трошки додам. Сіль. Лимонний сік. Так. Олійка сьогодні ляна. Так, квіти ляна. О! І я не знаю, смачно, але ж ви знаєте, не знаю, ось це дуже смачно навіть не підсмажувати, як я вчора підсмажувала. Просто так смачно. Але ж все одно я додам насіння конопель. Насіння конопель – це такий суперфуд, що ну, навіть лікувальне, так, для здоров'я. Вау! Ось так. Ось такий сніданок. Потрібно ж білки. Ну, білки в коноплях є і досить багато. Але ж все одно, якщо два яйця, ось так, багато. Ну, мабуть, я це не з'їм. Не знаю, зараз буду їсти і ви побачите, з'їм я це чи ні. Ну, я ж голодна, я ж вживала їжу навіть не в 18 годин вчора, а у 17. Так що у мене велика перерва така. Все. Смачного. Дуже смачний сніданок вийшов. Я навіть не очікувала. Ну, дуже сподобалось. І чому я так рідко вживала, а навіть ще й не знаю, що це за такі плоди бобові. Тому потрібно вивчити, що там корисного. А смачно це точно. Так, і я вперше замислилась, скільки потрібно з'їдати їжі за один раз. І зараз тільки подивилась. Так, переважила тарілку свою, переважила потім пусту тарілку. 330 грамів у мене було. Так, і це небагато. Дорослому, дорослій людині 350-400 грамів
можна вживати їжі за один раз, так? А ви не знали? Я теж не знала, тільки подивилась. Вау, життя живеш і не знаєш. Так, тому у мене ще залишилось місце в шлунку, так, 330, можна ще з'їсти фініки. Фініки я дуже полюбляю, з'їм і зап'ю водою звичайною, бо вже поспішаю. Так, неділя, потрібно йти, кудись йти, не знаю куди, але ж потрібно. Так, добре, перестаю шуткувати, я ж дуже-дуже серйозно розмовляю завжди. Так, і це у мене з вечора я заварила базилік. Так, це просто не напій, а сказка. Так, він у мене концентрований, тому я налью в термос і додам трохи води. Да. І мед додам обов'язково. Навіщо базилік? Напій такий. По-перше, просто смачно, просто бадьорість. А ще не буде знову ж таки, як і від цього напію, не буде голова боліти, так. А саме, ну трошки скажу, в базиліку дуже багато вітаміну К. Це для судин просто сказка. В 100 грамів базиліку 350 відсотків добової норми. Так що, якщо вам потрібне вітамін К, вживайте базилік. Так. Сирим або напій робіть. Так, напій можна робити холодною водою заливати, настоювати, а можна гарячий. Я заливала гарячий з вечора. Так, а що ще в цьому базиліку? Я не полюбляю хімію. Ну, раніше в школі, ну, зовсім. Тільки H2O знала. Так. А зараз чогось, щось знаю. Але ж навіщо я не знаю? Навіщо це знати? Просто знаю. Просто мені розповіли. І я з вами трошки-трошки ділюсь. Так. Лютеїн є. Що це таке? Це пігмент. Він відноситься до групи такої складної ксантофіл. Я не виговорю. Так. А що це за ксантофіли? Ксантофіли – це така група, як так просто сказати вам, щоб ви зрозуміли. Корисна, так. Просто корисна. Так. Це киснеутримуюча група. Відео зупиняється, мало місця на телефоні. А мабуть, це такий натяк. Досить балакати. Але ж все одно хочу додати. Не вживаючи вже таких хімічних назв. Просто, для чого базилік буде корисний? Оця група, що я називала. Група, так? Лютеїн – пігмент, входящий до цієї групи, для чого він буде корисний? Буде зменшуватися ймовірність появи жовтих плям на тілі, так? А на обличчі, особливо у жінок, так? І буде зменшуватися ймовірність появи катаракти. Це дуже-дуже така актуальна тема, так? Для жінок. І зір для всіх актуальне. Тому вживайте базилік. До речі, я вже не пам'ятаю, але ж це назва якась пов'язана з Богом. Так, базилік. Я перечитаю, і ви перечитайте про користь базиліку. Для судин і все, і так далі. Так. Особливо для жінок, так? Щоб не було цих плям жовтих на обличчі. Все. На сьогодні все. Неділя. Гарного всім дня.
Ходіть здорові, па-па.